Один, два, три, чотири, п'ять! Всі чули! Ніхто не чув. Тиша. Шум сюди доходить, який перевищує десь 100 дБ. Відповідно, по нормах держави, багатьох держав, Євросоюзу і всіх інших, я зараз можу насолоджуватись тишею. Лише шум океану, писк дітей і деколи дебіли на шумних машинах. Це моє враження, суб'єктивна точка зору. Тому що зараз всі багаті, престижні люди, які поважають себе, їздять на електромобілях, які тихенько, класно, повноцінно, не забувають шумом вуха. Немає того дешевого пафосу. Це нагадує наші дитячі роки, коли ми брали до велосипеда, прикріпляли карточку з таксофону. Для того, щоб ця карточка здавала шум, і цей шум привертав увагу інших людей, і всі бачили, що ми йдемо на велосипеді. І це лишилося в багатьох людях ще зараз. Можливо, цей період вже пройде, і ця неадекватність буде відходити назад, цих шумних моторів і тому подібного. Але ми з вами зібралися тут для того, щоб обговорити легкість затишку. Затишку самим собою. Насправді, я дуже лінива свиня, я не можу взяти і вийти сам кудись і приділити собі час. Багато людей мене називають егоїстом, багато людей мене називають по-різному, багато називають, що я молодець, багато мене не люблять, багато ненавидять, багато гордяться, пишаються, багато беруть приклад, багато вчаться. Але я вважаю себе людиною лінивою. Лінива людина – це коли я відчуваю серцем, мені потрібно побути так, на самоті, присісти просто на горі, з виглядом на гори, з боку океан, посидіти, помедитувати, записати цей ролик, тому що це для мене теж своєрідне натхнення, це для мене теж підігрів серця, душа запалюється, я можу тут підвищувати голос, і на мене не будуть звертати увагу. Соціальний фактор тут не впливає. Тут впливає моє серце, моя душа. Як я себе зараз почуваю, так як я себе зараз проявляю, так як я себе зараз віддаю, це все внутрішній стан. Я реально зараз в моменті хочу подякувати Богу, що Він створив ті місця, де ми можемо бути собі один на один. В радіусі метрів 500 тисяч немає людей. Тут є гора, там гора, і там внизу пляж. Тепер я скажу, чому саме лінь інколи заводить нас в таку рутинність, де ми постійно в хаосі. Ця лінь трішки інша, чим я себе вважаю лінивим, так? Але простіше, звісно, спуститись на пляж, який знаходиться внизу, буквально 1 кілометр вниз, там є пляж. А ця гора, вона довкола міста. І піднятися сюди насправді важко. Піднятися сюди дуже важко, тому що вона, можна сказати, пряма. Ти піднімаєшся по ній. Це небезпечно. Тут немає твердої поверхні, тому що все сипуче каміння. Ти можеш впасти в будь-який момент. Простіше спуститися до пляжу, чим піднятися сюди. Але оцінка і досягнення того, що я тут отримую, те, що, наприклад, прийшло до мене як винагорода, це те, що я зараз знаходжуся сам, в спокої, в затишку, я можу спостерігати за ними всіма, як вони плавають. Я можу дивитись в океан, чи є акули, і повідомити їх. Тобто, я зараз зайняв позицію, коли біля мене немає натовпу, які там лежать на лежаках, чи на рушниках, чи на покривалах. Немає дітей, які галдинять. Немає розконцентрації. Звісно, в подальшому я спущусь туди. Я буду там відпочивати, загоряти теж. Але зараз я хочу насолодитися часом самим собою. Багато метафізиків, багато різних наук, які займаються нашою підсвідомістю, квантова фізика, різні... Та дуже їх багато, насправді. Я зараз всі не згадаю, на основу є езотерика. Все те, що базується на цьому, говорить, що ми просто банально не слухаємо свого серця, своєї душі. Я деколи не хочу йти в спортзал і запитую себе всередини, йти в спортзал чи ні? І часто я чую відповідь ні. Я не йду.
А люди думають, що я живу в спортзалі. Навіть ті люди, яким я хамив, з якими я хотів зустрітись, переговорити, бо були певні обставини. Вони все рівно якось захопленням казали, ти кожен день сидиш в спортзалі. Ні, адекватно використовувати час, харчування, правильно налаштуватись. Стратегія, піднятися сюди, розібратись в собі трішки. Але ж це страшно бути самим собою один на один. Ой, не кажи, що це не страшно, чемпіон. Це страшно, тому що ти зустрічаєш себе справжнього. І боляче інколи поговорити з самим собою, ми втікаємо. Знаєш, скільки в мене приходять клієнтів, які хочуть схуднути? Вони хочуть схуднути, але насправді це не так. В них набагато більші проблеми психологічного рівня. Вони навіть банально не можуть побути з собою. Я вже не говорю про збиті гормони, щитовидку, про те, що наднирники працюють погано, про те, що підшлунково барахлить, ферментативна система повністю, можна сказати, зруйнована. Та? Печінка, жовч, все це в поєднанні. Але першою проблемою, яку я бачу, в них є невиділення часу для себе. Тому цим відео я би хотів, щоб ти зараз трішки взяв для себе. Чи взяла? Залежно, хто дивиться це відео, якщо ти дивишся це відео. Красуня або красунчик. Сподіваюся, ти приймеш цю позицію. Вона реально крута. От давай я зупинюся, не буду нічого говорити. Прислухайся. Чуєш? Птахи. Шум океану. Сусідній острів. Затишок. Комфорт. На цьому я буду завершити відео. Якщо ти знаєш людей, яким би зараз було необхідно це відео отримати, поділися з ними. Підтримай їх. Ментально. Це безкоштовно для тебе, безкоштовно для тої людини. Я виділю свій час, проінвестую все в монтаж повністю. Але ти просто зроби і поділись з тою людиною, яка цього потребує. Для мене це буде цінно, а для тебе це буде плюс до карми. Дякую тобі за те, що ти дивився це відео. Дякую тобі за все, чемпіон. Па-па.